Закарпатті й надалі хворіють на кір. Протягом року більше 3 тисяч випадків фіксують медики. Цифра значно вища, ніж за аналогічний період року минулого. З них 80% – діти. Єдиний район в області, де не зареєстровані хворі – це Берегівський. Протягом останніх тижнів нові випадки в селі Білки, що на Іршавщині. За останні 2 тижні ми отримуємо екстрені повідомлення про випадки кору, в тому числі із села Білок Іршавського району. Зараз ця інформація аналізується. Наразі ми маємо інформацію про 14 випадків з кінця вересня. Кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нажитим кашлем, висипом. Недуг дає ускладнення пневмонії або ж може викликати ураження головного мозку. Передається повітряно-крапельним шляхом. Єдиний метод профілактики захворюваності – вакцинація. Але незважаючи на те, що вакцина зараз є наявна в закладах охорони здоров'я, вона є в великій кількості і вона є хороша від хороших виробників, батьки частіше нехтують своїми обов'язками щодо того, як треба берегти своїх дітей від кору. І якщо ми зараз розглядаємо стан щепленості діток, які хворіють, в тому числі в селі Білки або, наприклад, в іншому якомусь населеному пункті, то це діти не щеплені. В Україні є комплексна вакцина від кору, паротиту і краснухи КПК. Вона безпечна, ефективна і забезпечує тривалий захист, кажуть медики. Якщо з якихось причин ваша дитина не була вакцинована відповідно до календаря профілактичних щеплень, радять звертатися за консультаціями до своїх лікарів.